Юрій Миколаївич, перший контрольний матч на третьому зборі. Як в цілому враження від роботи ваших підопічних? Ну, вже третій етап. Я вдячний хлопцям, що відпрацювали на всі 100. Що перший тайм, що другий тайм. Було багато моментів, але, на жаль, ми їх не реалізували. Є над чим працювати. Зараз більше будемо працювати над швидкістю, над реалізацією цих моментів. А так, все нормально. Головне, що всі здорові, без травм. Будемо йти далі і готуватися до слідуючої гри. Якщо деталізувати, що сьогодні у хлопців добре виходило, що потребує так додаткової уваги під час зборів? У нас ще дуже довгий шлях. Тому що на сьогоднішній день казати, багато працюємо. Добре, що є моменти, які хлопці розуміють, і вони виходяться у нас в більшості на полі. Тому є над чим працювати, але це тільки початок нашого шляху і тиші дуже дуже. Там двічі Татарков, Задирака, дальнобійники були, так, було декілька таких ударів, але поки що з реалізацією. Це говорить про те, що натякає нам на те, що треба буде більше працювати над завершенням. Це в наших ногах, в руках, в голові. Тому і будемо над цим працювати. А забити ті моменти, Льоша Хабленко, скільки моментів мав. Багато моментів було, але що є, то є. Є над чим працювати. Я думаю, вони це розуміють. Головне, щоб вони це розуміли і працювали ще більше. Молодь сьогодні. Кораблін, Устименко, той асистує, той забиває, котрий матч. Молодь подає надії, що все буде добре? Не буду нічого казати, в них дуже довгий шлях, теж дуже багато роботи, бо похвалиш, почнуть щось. Хай працюють і доказують кожен день, кожен час на зеленому полі свою профпригодність. І останнє питання, можливо, без великих інсайдів, але трансферна кампанія триває Кривбасу? Цілий рік буде тривати. Ми також працюємо на цьому фоні, але є моменти, десь не можемо домовитись з тими ж футболістами. У нас є свій план. Клуб наш думає про те, щоб не було цих завищених теж зарплат і всього лишнього. Ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день ми працюємо, граємо, дякувати Богу нашому ЗСУ, яке нас захищає, дає нам це право. Тому це ті хлопці, які сьогодні знаходяться тут, в Кривбасі, вони це дуже добре розуміють. У них нема за дуже таких високих планок, вони це розуміють і працюють. А коли вже настане той день, коли ми переможемо, я думаю, тоді можна буде щось говорити і робити якісь більш такі серйозні покупки. Але ми все рівно працюємо. Шукаємо гравців. Я дуже-дуже розраховую на те, що ми ще знайдемо. Нам дуже потрібен крайній захисник, нам дуже потрібен центральний захисник, нам дуже потрібен ще крайній атакуючий. Тобто є моменти, які ми все рівно дивимося, шукаємо. Але на сьогоднішній день є 21 футболіст з нами на зборах, плюс 3 воротаря. Це ті хлопці, на яких я вже розраховую, які будуть в більшості відпрацьовувати все те, що є на сьогоднішній день.